Збірна України гримає дверима. Завершальний матч кваліфікації до чемпіонату світу для жіночої національної команди уже нічого не вирішував. Жовто-блакитні втратили шанси здобути путівку на мундіаль у Франції. Але попри це завершили відбірний цикл наші дівчата на мажорній ноті. У Тернополі збірна України здолала Угорщину. Успіх підопічним Володимира Реви забезпечили стандарти. На 26-й хвилині після кутового відзначилась Дарія Кравець. Другий гол – результат розіграшу штрафного. М'яч у сітку вігнала Дарія Панащенко. Тож 2-0. У своїй групі збірна України посіла третю сходинку, пропустивши вперед Швецію та Данію. Стандарт скотр нам приносить